Це програма «Суботнє інтерв'ю». Сьогодні його гість Віктор Балога, колишній міністр надзвичайних ситуацій, народний депутат України, позафракційний. Я, Інна Кузнецова. І говоримо ми ось про що. Ви кажете, позафракційний – це з поглядом стороннього, глядячи на на те, що відбувається у Верховній Раді. Так просто чи складно? Думаю, що складно в першу чергу тому, що не одна сторона, не друга сторона не може прийняти рішення, як почати будувати державу і як робити так, щоб все-таки українська громада від цього діставала задоволення. Тому спостерігати з боку – це найтяжче, коли ти не став і з владою не працюєш, і ти не працюєш з опозицією, тому що ти ще не все побачив, на що вона здібна, і як далеко готова піти опозиція заради того, щоб зупинити цю владу, яка багато робить, порушуючи Конституцію. Як ви думаєте, наскільки далеко готова піти опозиція? Я сьогодні не думаю, я сьогодні дивлюся, наскільки вони здатні це зробити. Тому що в кінці кінців не політики саме високого ранку приймають рішення, яким повинно бути суспільство, в даному випадку українське, приймає громада. В даному випадку українська громада приймає рішення кінцеве. Якщо громаді не захочеться жити по тим правилам, які сьогодні діють на Банковій, які діють сьогодні у Верховній Раді, в кінці кінців виконавчі ці влади зверху донизу, однозначно, що рішення буде прийматися не політиками, а буде прийматися українським народом. Як швидко це рішення буде прийматися українським народом? Тому що ви говорили в четвер, після того, як сталося те, що сталося у Верховній Раді, що опозиція повинна була б викликати людей, маси на мітинги не в неділю і не в суботу, а одразу ж в п'ятницю. Цього не сталося. Очевидно, чи до вас не дослухалися, чи ви, можливо, ні опозиції, ні владі нічого не пропонували? Мені здається, що і суть вашого питання, в принципі, воно є нестандартним, тому що якщо ми хочемо результату, то результат не може бути по розкладу руху поїздів або по розкладу руху тих чи інших лідерів влади або опозиції. Коли визріє ситуація, що далі так не буде, і будуть прийматися рішення, в мене було прохання тільки одне – не робіть по розкладу обіди, не робіть по розкладу походи до бані і не робіть по розкладу збір людей на мітинги. Тобто це саме тому ви не брали участі в акції опозиції в Ужгороді? Саме тому. Тому що переважна більшість населення, громади української, для того, щоб робити зміну, від них залежить, як далі розвиватися держави. Не від президента, не від Верховної Ради, не від більшості і не від опозиції. Але якщо щось буде відбуватись, воно повинно відбутись в звичний, розумний для цього процес, коли далі так не зможуть люди жити. Але скільки часу має пройти? Ви так само, опозиція оголошує суботу мітинг, потім кажуть, ні, неділю. А ви кажете, а як само це може бути? Ми не маємо права з вами це описувати. Ми маємо з вами в соцмережах переписуємося, і кожен дає хороші поради. Куди треба йти, що треба робити, які всі продажні депутати, які з опозиції, з влади, в тому числі і я, на всіх, вибачте мене, лають. А в мене одне прохання. У нас тільки в Києві біля 2 мільйонів користувачів інтернету. Ну, не 2 Добре. Мільйони, півтора, хай буде. Добре. З тих, хто пише... Вас читають 7 тисяч, скажімо так, да? Щонайменше. З тих, хто пишуть і хто знаходиться в соцмережах. Я думаю, що потрібно менше писати, а потрібно більше думати про те, що від тебе також залежить. Ти вийдеш на Майдан, ти скажеш свою позицію, тоді ми будемо розуміти, що ми рухаємось. Але сьогодні є друга проблема. Сьогодні кияни не знають, за що виходити. О, є Правда? Проблема. З іншого боку, бачите, хтось повинен, власне, зорганізувати людей, аби вони вийшли. Хто буде цим? Влада каже, що опозиція дезорганізована, розбалансована, там у них сварки, все погано. Влада зорганізувалася, пішла на Банкову, провела, назвати це можна по-різному як. Є сторонні, хай їх не так багато, але вони в парламенті, і ви серед них. Так, в майбутньому від цих сторонніх, скоріше всього, і буде залежати
курс, рух і в кінці кінців результат того, як зупинити цю владу. Це пережидання? Чи переочікування? Ні, це просто визрівання, не більше. Ну, коли ви визрієте? І до чого? Коли визрію не я, або коли визрію суспільство. От від цього залежить. Але ми можемо втратити країну? Ні, ми не можемо втратити країну. Тому що так чи інакше речами, одним голосуванням на Банковій, або одним законом більше, або одним законом менше, де порушується Конституція, це ще нічого не вирішує абсолютно. Так як і не вирішує те, що... Ну чому? Ви самі писали в Фейсбуці, що засідання на Банковій – це сценарій по дискредитації законодавчої гілки влади, після чого піде референдум і зміна Конституції, а далі Білорусь-2. Білорусь-2 – це втрата країни. Ну це ще не самий гірший варіант серед таких, знаєте, поганих речей. Я скажу друге, той сценарій, який я написав в соцмережах, я так само і зараз його підтверджую. Однозначно, що дискредитація Верховної Ради – це раз. Однозначно, проведення референдуму – це два. Однозначно, перезагрузка по результатам референдуму всієї законодавчої гілки влади. Це три. І після того йти на вибори президентські. Однозначно. Чи є це ідея проводити от референдум, дискредитацію? Ну, якщо брати в динаміці, то ми добре знаємо, що ми в 2000 році заразилися цими речами за часів президента Кучми. Скоріше всього, це була імпортована ідея з Росії. Так як сьогодні на Банковій багато технологій працює з Росії, ми бачимо, що до цього знову повернулись. Чому повернулись? Тому що закон про референдум прийнятий. Ми його маємо, так? Який він є, так і він є, але він прийнятий, він порушує Конституцію. І ви знаєте, що в 2000 році цей процес референдуму зупинив Конституційний суд. Який у нас сьогодні Конституційний суд? Він кишеньковий, так? Тому нам треба буде багато попрацювати і над цим законом, щоб він все-таки не став у практичну площину і через його призму не почали реалізовувати дії на ті, що збирається сьогодні робити Банкова. І друга річ, нам потрібно подумати над тим, все-таки, в чому сьогодні проблема? Сьогодні ж опозиція вимагає, так, це політична вимога, провести вибори депутатів і міського голови у місті Києві. Але що ми можемо з вами бачити? Якщо сьогодні більшість не дає можливість проголосувати, і це конституційна норма, провести дострокові вибори у міську раду і депутатів, то у 2015 році повинні бути вибори президентські. Так що вони знову... І їх може так само не бути. Їх так само можуть відтягувати. Тому ми не повинні з вами допустити, щоб цей парламент почав працювати до тих пір, поки не буде прийнято рішення про вибори депутатів і міського голови міста Києва. В даному випадку ви апелюєте до громадян України з тим, щоб вони що? От не допустити. Яким чином? Виходом на вулицю? Один із методів, однозначно, це вихід на Майдан. Це однозначно. Це найдієвший спосіб, тому що сьогодні йде репетиція. Я повторююсь, підкреслюю, іде репетиція. Скільки ми зможемо тягнути неприйняття рішення про вибори президента у 2015 році? Добре, це треба розуміти. Ця репетиція, вона розробляється все-таки на Банковій, в адміністрації президента, чи вона розробляється в Російській Федерації і експортується звідти, ну скажімо, через посередників? Думаю, у нас достатньо фахівців в Україні. І однозначно, що сьогодні не потрібно говорити про чорне-біле, про біле-чорне. Треба все говорити так, як воно є. Якщо коротко, всі сценарії збереження і посилення влади лежать в площині вулиці Банкової. Тобто розглядається це адміністрацією президента і його сказав. Юридичним управлінням? Я все сказав. Зрозуміло. Там управлінь багато є. Не тільки одне юридичне. І служб, хочу вам сказати, і різні компанії, які займаються над тим, щоб підтримати імідж президента, підтримати курс президента, де його виборці його не покинуть, зберегти владу і зробити все так, щоб зацементувати. Достатньо багато людей працює, крім тих, які 600 рахуються на Банковій. Так що це питання досить широке. Зрозуміло. Є ще питання і такого характеру, можна говорити з погляду стороннього, але є речі,
скажімо, я не думаю, що воно вам дуже приємно, це запитання буде, яке стосується вашого брата, так? Він досі числиться в списку партії регіонів. Ви можете прояснити ситуацію, як все це відбувалося і як відбувається донині, тому що голова Верховної Ради сказав про те, що заяви про вихід з фракції партії регіонів від Павла Балоги не було. Заяву я особисто йому передав. Само собою, що не від Рибака все залежить. Від кого? Ну, я думаю, що вище нього хто ще є. Да? То я би хотів так сказати. Не хотів би я на політичному рівні займатися якимись догадками, так? Я скажу більше, що якщо вони цю заяву не оголосять, то він дасть повторну заяву на слідчому парламентарному тижні, і як тільки буде відкрита сесія, однозначно, що ми вже проконтролюємо. Я ніколи не думав, що для них, і це дуже принципово, що як таке може бути, що від них виходить депутат. Подали заяву буквально в перший тиждень роботи Верховної Ради. А як сталося так, що він подав ту заяву? От як сталося першу. Так, то це вже його треба питати, як сталося. А от як відбувались події прямо перші тижні після прийняття присяги, то особисто я давав заяву Рибаку. А чому ж він так поступив? Я думаю, що питання до нього, до мене вже звертались також журналісти. Я відповів учора і пану Лещенку з «Української правди». Тому нічого не залишається Павлу, як подати повторно ще раз заяву про те, щоб оголосили її на засіданні Верховної Ради. Як ви думаєте, Верховна Рада все-таки... Щоб цю тему договорити, ну, думаю, ви дивитесь, хто як голосує. Там є декілька хлопців, які нібито чистяться у партії регіонів, але вони чітко голосують те, що потрібно сьогодні простим людям. Тому одне діло там находження юридичне, друге діло фізичне голосування. Він голосує чітко, так як сьогодні вимагають умови находження парламенту. Стосовно цього підвішеного стану після судових рішень? Це не грає ролі. Посада депутата абсолютно не порівняно ні з чим, ніж те, що як ти зможеш дивитися своїм дітям в очі, своїм близьким, і те, що ти не повинен міняти позицію. Така робота, як сьогодні є, якщо, не дай Бог, підпише президент закон, який прийняті позавчора на так званій позачерговій сесії на Банковій, я вважаю, що ми повинні саме розпуститися. Але тут одне є «но». Роботу політичну опозиції потрібно переводити на Майдан. І так, якщо президент іще раз засвідчить своїм підписом, легалізує проведення сесії позавчорашнє, я вважаю, що всі списочники повинні обнулити списки, прийняти політичне рішення і більше в парламент не йти. Не треба чекати референдуму, не треба чекати нових перевиборів, тому що вони гіпотетично, скоріше всього, що їх захоче проводити, щоб їх провести по мажоритарній основі. А потрібно вже виходити з парламенту і думати про те, як завтра розбудовувати державу. Але для цього потрібно не говорити, для цього просто треба зібратися і прийняти рішення. Я знаю, що хто це тяжко. Я знаю, рішення? Це приймуть. Таке рішення ухвалити дуже складно, тому що коли ти витратив гроші, я не знаю, скільки витратили ви гроші на вибори. Я вибачаюсь, приймають рішення. Але коли людина витратила гроші на вибори, вона ж їх хоче повернути, як це робиться в Україні. Гроші – це не головне. Приймають рішення політичні сили. Є три опозиційні сили. Будь ласка, приймайте рішення синхронно, чітко в один день. Зберіться разом і скажіть, ми більше в парламенті не працюємо. Ми рухаємось до того, щоб країна наша була у Європейській Унії. Щоб це було, ми повинні змінити формат стосунків з владою сьогоднішньою. Другого шляху немає абсолютно. Яка з цих трьох сил найближча для вас особисто, до якої ви б могли все-таки долучитися? Чи готові були б, ну, бо я розумію, що ви лідер партії, єдиний центр, але ну, партія не парламентська. Ми готові на любе укрупнення, так? Але для мене було б найкраще щастя, щоб все-таки в цьому році ми з вами разом, з цими політичними силами, які є в парламенті, регіонали, Свобода, Батьківщина, УДАР, ми все-таки змусили президента підписати асоціацію з Європейською Унією, підписати
угоду про зону вільної торгівлі. Ми перший крок прийшли, ми розуміємо, що Україна вже в нормальному напрямку розвитку. Що на другому місці в нас з вами? Тільки на другому місці в нас вибори 15 року. Але ми думаємо з вами за державу. Ми стаємо державниками. Тоді для мене було найкраще провести на початку середині слідчого року рейтинг голосування, як це робиться в сезонних країнах, і визначити, хто буде найрейтиншим кандидатом, другі два повинні долучитися, створити єдину політичну коаліцію і рухати цю людину до перемоги на президентських виборах. Я розумію, що тоді я багато чого знаю, але я кажу, як потрібно робити, якщо ми хочемо будувати Україну. А не слухають? От ви їм казали? Гетьманам. Давайте так, не будемо спішити, до виборів ще дуже далеко, але ви мене спитали, як ви думаєте, куди долучатись? Я хочу долучитись до єдиної команди. І щоб не було в нас багато начальників, а щоб у нас все-таки було те, що хоче на даний момент український народ. Ви, коли ми почали говорити про брата, ви сказали, що крім Рибака є вище. От з вище ви маєте можливість спілкуватися? Колись ви, коли минулого разу приходили до нас на інтерв'ю, ви казали, що маю можливість. Це було ще до призначення міністром. А ні, зараз не спілкуюсь. Не спілкуюсь і, в принципі, потреб немає, тому що я не є членом уряду, я не є у провладній більшості. Я ніякі питання для себе не лобіюю, тому і не скоріше всього з місту немає спілкуватись. З другого боку, я скажу, що якщо президент позвонив, що треба поспілкуватися, ну ми ж не дикуни, так? Само собою, що будемо спілкуватись, будемо говорити. Основне, про що стоїть питання? Про що? Основне, про що стоїть питання? От у мене одне тільки питання. Як спонукати президента до того, щоб він не шукав причини не підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом? От якщо він тут йде на зустріч нам, то, в принципі, з ним можна йти на будь-який компроміс. Головне, щоб він не уходив від основної мотивації, яку потрібно зробити для громади. Ну, але ж бачите, от Європейський Союз дуже сподівався на рішення касаційного суду по оценку. Бачите, сподівання не виправдалися. Саме основне, щоб ми більше собі на ноги олова не навішали. Уже які є, так і є, краще не будемо. Тому що це і генетика, це і ментальність, це і роки. В кінці кінців ми другими не будемо. Ми з вами будемо такі, як є. І скоріше всього, що от такі, як сьогодні ми є, станом на суботу, так таких нас готові прийняти у Європейську Унію. Але якщо ми будемо ще собі шукати проблем, щоб туди не йти, то я кажу, пане президенте, давайте вже не шуткувати. Ми розуміємо, що ви цього не хочете робити, але давайте ви підіть туди, тому що для вас відкриються хороші перспективи з точки зору спілкування із усіма верствами населення, з усіма політичними силами, громадськими організаціями. На вас по-другому подивляться, якщо ви не будете тормозити цей шлях. Все, що сталося цього тижня, так чи інакше пов'язане з погодою, з надзвичайними ситуаціями. Тобто, вибори в Києві явно не відбудуться от через те, що сталося катаклізм, от, надзвичайна ситуація з снігопадом у Києві. Між тим, міністерство з надзвичайних ситуацій не має. Чи правильно було ліквідовувати це міністерство? Думаю, правильно. А от де воно має бути, в кого в оперативному управлінні, це вже питання друге. От воно зараз знаходиться в оперативному управлінні Міністерства оборони. Але у Міністерства оборони немає за його функціями підпорядкування цивільними. Цивільними, так. Я звертався до президента з пропозицією, щоб ми зробили точно так, як це сьогодні є в країнах Євросоюзу. У всіх країнах Євросоюзу Державна служба порятунку знаходиться у підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ. Це лінія оправдана, роками відпрацьовано, воно дає ефект хороший. Тут ми взяли і поступили і не так, як в Росії, тому що в Росії воно окремо міністерство і територія найбільша у світі. Ми взяли щось і зробили своє. Ну, це щоб показати, що ми теж знаємо нестандартно мислити, так? І от перший приклад показав, що я скажу, що не самий складний такий, знаєте, не сама складна природна катаклізма, випадання снігу, це не саме страшне. І ми побачили, що взаємодії оперативної між Міністерством оборони і Державною службою порятунку – нуль.
Чому це відбулося? Сказати, що там немає ресурсу, необхідного для того, щоб якісно прибрати сніг, так, чому є доля правди? Но сказати, що вони заділи весь ресурс, і комунальні служби, і Міністерство оборони, і Державна служба порятунку, не можу сказати. Тому що... Добре, от зараз говорять про те, що міністр оборони розпорядився, щоб всю техніку, яка є в розпорядженні Міноборони, зараз там на подолання стихії водної вже, яка буде пританені. Але чи правильно це, зважаючи на те, що, можливо, треба було купити не гусеничну техніку, а спеціальну, яка їздить в європейських містах? Ви про уборку снігу? Ну і про уборку снігу, ні, про прибирання снігу. Прибирання снігу – це одне, вимив снігу – це третє. А водопілля – це четверте? Ні, чистка – це третє, водопілля – це четверте. Тому чого журналісти задають багато питань по природним катаклізмам? Щоб ми багато з вами це не розжовували, бо ми вже людям фактично голову так забили, що вони не розуміються, що відбувається. Коли виникають природні катаклізми, потрібно, щоб до журналістів не виходив прем'єр, віце-прем'єр, щоб до журналістів підходили спеціалісти, які в цьому розбираються. Тоді буде чітка інформація. От коли керівник гідромету каже, за 10 днів до того, як мають бути опади на рівні 50 мм у Києві, Київській області, дає всім на стіл, в тому числі мені як народному депутату. І це міський голова Києва не читає, а їде на шопінг у Відень на вихідні, це говорить про рівень компетенції. Потім можна багато чого говорити. Тому є середня ланка сильна, департаменти, служби. Так дайте, хай вони відповідають за ситуацію, тому що всі призначення політичні, а як правило, ситуація показала сьогодні і в уряді, і на рівні служб показали, що це не має абсолютно ніякого оправдання. Люди не підготовлені до викликів, які дає природа. Тому потім виходить прем'єр, говорить не те, що потрібно. Потім виходить віце-прем'єр, говорить не те, що потрібно. Потім мер через 4 дні виходить і говорить зовсім не те, що потрібно. А ви потім не можете це все скласти у пазли і сказати людям про те, яка насправді реальна ситуація. Добре, от ви кажете, неправильно, коли виходить прем'єр, але прем'єр цього тижня в середу на засіданні Кабінету міністрів сказав, я доручив главі Державної служби з надзвичайних ситуацій розробити сучасні регламенти дій за чітко визначених рівнів загрози, визначити прийняті у всіх розвинених державах порядки мобілізації сил, засобів будь-якої форми власності, прописати компетенції, ну і так далі, я не буду читати за браком часу. Але наскільки оце вирішить питання? Ну, я вам скажу більше і дуже коротко. Все, про що говорив прем'єр, це все є. Це все є. Просто вони навіть не знають користуватися цими всіма речами. От і вся проблема. Все це є. Ви як думаєте, що до сьогодні не було держави? Що до сьогодні ніхто не працював? Що сьогодні регламентів не працював? Та все це є. Це знову чіткий приклад того, тобто, хто не знає, як користуватися? Як... Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. Віце-прем'єр, який виконує обов'язки голови комісії з техногенно-екологічної... Я думаю, що віце-прем'єр не один ще не успів ознайомитися з цим регламентом. Я в цьому впевнений. Тому що, ну, хто ж чекав, що буде сніг, що будуть проблеми? Ну, хто ж чекав? Сніг буває раз на рік. Ну, ніхто ж не чекав. Це, ну, ви ж розумієте. Так? Тому, коли прем'єру пишуть ті чи інші речі, і він це дає, ніби створює новий мерседес або новий велосипед, оце якраз і виглядає смішним. Все це є. Просто треба дати повноваження відповідним службам, а відповідні служби повинні дати повноваження своїм підлеглим. І буде все нормально. А в ручному режимі ніколи результату не буде. Бо ми повинні діяти в нестандартних ситуаціях з вами. По чому? По регламенту. Крапка. Добре, регламент є. Що треба зробити прем'єр-міністру або президенту для того, щоб служби діяли відповідно? Хто з кадрів, от, кадрово, персонально, міг би цим займатися, щоб все було так, аби не було того, що відбулося в Києві минулого тижня? Ви задали питання, на яке самі не маєте відповіді.
А я й не маю чуть, мати та, відповіді. Ну, питання ваше таке, знаєте, якщо президент приймає рішення і ставить на ту чи іншу посаду політика, то що ми далі з вами можемо говорити? Якщо під політиком нема виконавців, які розбираються в цій роботі, то про що ми з вами можемо говорити? Якщо керівники департаментів не мають повноважень, а вони мають право по регламенту мати повноваження, то про що ми з вами будемо говорити? Шановні, ми у ручному режимі, і щоб ви розуміли, чи то про Радянському Союзі, чи то про незалежній Україні, як тільки виникає катаклізми, ми мали з вами Чорнобиль, що було? Одне тільки був плюс, що все затаїли. А тут снігу випало і не знає, хто куди біжати. Все просто. Думаєш, що все буде добре. І говориш, сніг розтане, да, і вода зійде. Само собою. І земля буде стати, і Україна буде. Але щоб Україна була, треба. Але фактор, двома словами. Але фактор, щоб Україна була, потрібно думати не за себе, потрібно думати про те, що все-таки знизу, зверху донизу, повинні все-таки працювати компетентні фахівці, які знають свою справу. І все-таки у Фейсбуці чи на площі? На площі. На площі. На площі. Віктор Балога буде в неділю, очевидно, на Майдані Незалежності, чи куди там збирає опозиція. Це було суботнє інтерв'ю з гостем Віктором Балогою, народним депутатом України, позафракційним, колишнім міністром з надзвичайних ситуацій. Суботнє інтерв'ю провела Інна Кузнецова. На все добре. На все добре.